На заклик нового роздолу відгукнулася і Анна Галіас. Британський медіум, двічі фіналістка української битви екстрасенсів. Дар спілкуватися з духами вона відкрила у собі у 8 років. Навіть без діагностики ясновидиця відчула, що саме її дар зможе допомогти розплутати загадкову загибель Наталії Марків. І зараз вона вже на місці. Добрий день. Ми ждали на вас. Ми знаємо причину смерті нашої дочки. А чи можу я дати вам цепочки з кольця, чи, щоб вона була втоплена в небо? Зараз ваша донька теж говорить, що ви маєте якусь її річ. Таке враження, що це одяг. Якийсь жакет чи курточка. Курточка є. Дякую, одяг. Енергетика особистих речей завжди полегшує спілкування з духом. А якщо вже душа покійної сама заговорила про цю річ, то вона має нести цінні відомості. Коли я взяла в руки цю куртку, мені стало дуже боляче. Мені хочеться плакати. Я не розумію, що відбувається, але якесь відчуття жаху. І вона постійно повторює мені. Вода, вода, вода. Вода має дуже важливе значення. Мої знайшли в воді. На озеро Барвінок. Зараз ваша донька кличе мене до води. Вона говорить, що там мені допоможе якийсь чоловік. Добре. Анна Галіас вирушає до озера. А з батьками починає спілкуватися Ілона Калдре. Добрий день. Добрий день. Ми вас так довго. Секундочку. Наша донечка. Можна я посмотрю ваші руки? І вашу. Ти не єдинственний ваш ребенок, но это единственная ваша дочь. Она малоэмоциональная. Она больше в себе как будто бы держит. Даже будет ей плохо, она вам не расскажет об этом. То есть ощущение какого-то, ну, если хотите, если можно в этой случае в этом говорить, одиночество. Где муж? Я вот это не могу понять, потому что я вижу, что она замужем. У меня были в разводе. Нет, они не в разводе. Она замужем. Моя донька мала 9 числа розлучитися, а ми її похоронили 9 числа. Наталія не дожила до розлучення 3 дні. Але чому жінка з маленькою дитиною зважилася на такий рішучий крок? Мені роботя. Але характер невиносим. Битись, випивав і зразу з кулаками. Почав пропадати, не з'являвся до хати, п'янствував. Навічно плакала. Можливо, саме майбутнє розлучення лякало та гнітило дівчину і змусило її обірвати власне життя. Вона на роботу хотіла ще оформити. На за здоров'я дітей не дбала. Вона її на життя любила. Отже, попри розлучення, у Наталії залишався сенс життя. Маленька Роксоланка. Але що ж тоді сталося з молодою матусею? Родичі дають Ілоні прикраси дівчини. Благородні метали добре зберігають енергетику своїх власників.
Секунду. И то, и то кольцо было у ней. Это кольцо, подарок, оно не читается. Читается крестик. С крестика очень хорошо. Что-то волновало ее, очень волновало. Как будто бы она очень нервничает. Она как будто бы плачет. Она пришла откуда-то, уже какая-то очень накрученная. Сын рассказывает. Она почала, пришла до той крайней хаты, почала плакать. А далее знову дзвінок до неї пішов. І вона вийшла з хати, каже, до того Володі. Каже, типу, буде вже ніби з малою, а я, каже, через годину ще верну. Вона не роздета, вона не ізнасилована. Я бачу відчуття дорог, багато дорог, як тропинки. Тянет какой-то водоем, ровный, вода не течет. Давайте тогда вместе проедем на то место, куда меня сейчас тянет, и я проверю свои ощущения. Да. Подождите. Раптом Ілона зупиняється у під'їзді. Їй починають надходити видіння. А что за место здесь? Так, она тут сидела. Она тут сидела, плакала с телефоном. Не знаю, что мне. Так, секунду, сейчас. Сейчас. Аккуратно. Потом проходила какая-то женщина. Да. Они поговорили, она пошла наверх. Ее раздражало, что ей задают вопросы. Она говорит по телефону с мужчиной. Я пішла прибирати в під'їзд і чула, що розговор по телефоні. Ніж я дійшла до між другий і третій поверх, то вона сиділа, схилилася на колінах ліктями і задумалася, була так і заплакана. А я підійшла до неї і кажу, Наталю, кажу, що ти ж так зажурила? Вона різко соскакує. Вона не йде додому, вона йде вниз. Куда она бежит, мы будем разбираться дальше. Но отсюда она почти убегает. Ее докучают вопросы. Люди, которые идут мимо, все почему-то что-то спрашивают. Ее раздражает, и она уходит. Мы поедем туда, где нашли.